ближній захід вийде цього добового домашнього арешту, поясню, з яких причин. Відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу існують ризики, передбачені даною статтею, що підозрюваний коломієць може порушити вимоги цілодобового домашнього арешту і перешкоджати встановлену об'єктивну істину кримінальному справі, у кримінальному провадженні, в тому числі впливати на свідків. Слідчим суддею Хлопущаком, а також колегію суду під головуванням судді Мішеніни, були проаналізовані дані докази під час обрання коломійцю запобіжного заходу. Було враховано те, що двоє свідків вказали, що зі сторони коломійця чиниться тиск на них з метою зміни ними показань. Крім того, Ваша честь, як я бачу з матеріалу провадження, що підозрюваний коломієць, коли, будучи на стадії цілодобового домашнього арешту, постійно повідомляв слідчого про те, що є необхідність відвідувати медичні заклади. На даний час ні слідчому, ні мені не відомо про те, що де лікується коломієць, куди він може виїхати. І тим більше, враховуючи правову позицію потерпілого, я вважаю, що є необхідність обрати саме цілодобовий домашній арешт підозрюваного коломійця. Оскільки, по-перше, він чинив звісні тяжкі насильницькі злочини. Тричі наніс, в чому він підозрюється. Тричі 1 січня 2019 року наніс ножові поранення потерпілому, а саме в живіт, в руку і в область обличчя. Залишив місце вчинення злочину. Лише через певний час було знайдено речовий доказ, ніж який було направлено на експертизу. І експертиза встановила, що дійсно на ножі є ДНК підозрюваного. Крім того, Ваша честь, коломієць неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних злочинів. Але враховуючи те, що на стадії судового розгляду дані кримінальні провадження були закриті в зв'язку з примиренням обвинуваченого з потерпілим. Крім того, Ваша честь, враховуючи те, що одна із осіб, яка видавала характеристику на коломійця, вказала під час допиту, що на неї також чинився тиск зі сторони родичів коломійця, з приводу того, що вона змінила написання характеристики на його користь. Я вважаю, Ваша честь, що об'єктивним буде для всебічно повного та об'єктивно досудового розслідування обрати коломійцю саме запобіжний захід цілодобовий домашній арешт, який був врахований і слідчим суддею Хлопущаком 7.02.2019 всі ризики, а також колегією суддів під головуванням судді Мішеніної 15 лютого 2019 року.